чи як вони живуть. Але водночас є ще така ж послуга, як догляд на дому. Тобто, звичайно, що людям краще жити вдома. Тобто, якщо в них є дім, і якщо є послуга догляду на дому, це тип, один із видів соціальних послуг, то, звичайно, краще розвивати цю послугу і не доводити вже до стану, коли людині потрібно, вже вона має необхідність приїжджати в, зараз це називається інтернат, але хотілося б це назвати геріатричними, хоча б пансіонатами, да, щоб цю стигму. Вони зараз хорошої якості. Тому я думаю, що це може бути два паралельних рішення. Якщо не спрацювала послуга на дому, тоді це вже проїзд людини в хороші, комфортні умови, де є догляд вже.